Хто ж з нами на зв'язок вийшов Віктор Пасвік, Камінь-Каширський, міський голова. Вітаємо вас, пане Вікторе. Слава Україні! Героям слава! А отже, пане Вікторе, з вами хочемо поговорити про результати декомунізації, дерусифікації у вашій величезній громаді. Розкажіть, як вам вдалося добитися таких результатів? Ось на останній сесії знаємо 84 вулиці у місті і в селах вашої громади позбулися радянських назв. Чи ще залишаються, наприклад, радянські назви, і чи будете продовжувати, чи це вже фінальна крапка? Ну, це не фінальна крапка, скажу відразу, але з початку повномасштабного вторгнення відразу громада задумалася, що на території нашої громади не можуть бути існувати назви вулиць, які пов'язані якось не стільки із радянською, разом з тим із радянською, а й з російською літературою. Вона нам чужа, ми не можемо мати з ними якихось там дружніх відносин. Тому відразу було створено відповідно порядження робоча група, яка працювала, відбувалося обговорення, запрошувалися громадяни, приходили. Хочу сказати, що активну участь в обговоренні брала спілка краєзнавців нашої громади. Так, жителі міст подавали, населення подавало свої пропозиції щодо зміни назв. І дійсно, нам вдалося 27 населення. Так, перервався дещо зв'язок. Сподіваємось, зараз він налагодиться. Загалом 84 вулиці, провулки у Так, є містах і вже пан населених Віктор. Пане пунктах. Вікторе, почули, що 27 населених пунктів та чи вулиць? А всіх 84 це по всіх населених пунктах. Фактично декомунізацію ми завершили. В нас просто залишилося ще декілька вулиць, які там є під питанням. Було звернення, теж було громадян, що поставити, наприклад, назву вулиці 8 Березня. Так, ціла вулиця просто просила, поки що ми її відклали, десь будемо вирішувати, напевно, вже десь після війни, що. Це в самому Камінь-Каширському, чи це в якомусь із сіл вашої громади залишається вулиця 8 березня, пане Вікторе? Ціла вулиця попросила, щоб їм залишили назву 8 березня. А так, я думаю, на відсотків 99 ми декомунізацію. 99,9 ми завершили повністю декомунізацію і русифікацію наших населених пунктів. Тому Пане що навіть там Вікторе. назви такі, як відповідно до рекомендацій, на лісова поміняли, бо лісна від слова лісна вулиця до російської назви. Навіть такі рекомендації, які давали на ІС, ми також поміняли назви і відповідно до українського правопису. А чи були дискусії, чи були якісь намагання, наприклад, протистояти ось цій декомунізації вашій громаді? Пане Вікторе, чи чуєте? Я вас не чую, чути мене? Щось я. Так, ми вас чуємо, пане Вікторе. Я запитував, чи були якісь намагання протистояти декомунізації вашій громаді? Та, на жаль, Та, не немає. чуєте. Я є на зв'язку, мене чути? Так, ми вас чуємо добре. Наш гість не чує нас, колеги. Давайте переберемо нашого гостя. Нагадаю ще раз нашим глядачам та радіослухачам Віктор Пась, Камінь-Каширський, міський голова. Ну і дійсно можемо привітати всю Камінь-Каширську громаду, яка зараз нас слухає по радіо, із практично завершенням декомунізації, дерусифікації, деколонізації у вашій громаді, як от повідомив нас міський очільник, на 99,9% залишилося ще позбутися вулиці 8 березня у громаді. Пане Вікторе, зараз чуєте нас чи ні? Так, я чую вас. Та ви нас теж чуєте? Та отже, зараз Так, я чую вас. та, хочемо запитати, чи були якісь проти, чи була протидія цій Чую. декомунізації, якісь дискусії в громаді безпосередньо? Пан Віктор, Да, мабуть, не почув запитання. Чи почули запитання ми? Що ж. На жаль, переривається зв'язок і не можемо поспілкуватися. Ну, але разом з тим дійсно бачимо, який приклад показують поліські громади. Свого часу вже давним-давно Любешівська громада позбулася усього
російського і радянського, тепер і камінь Каширська теж практично на 100% позбулася. Ну, виняток залишається, на жаль, Луцька громада. Луцьке завжди, в Луцьку все не по-людськи. Ну, і очевидно, все-таки залежить від очільника громади дуже багато. Так, ну, продовжуємо спілкуватися з паном Віктором за допомогою телефонного зв'язку. Пане Вікторе, зараз чуєте нас? Чи зможемо продовжити? Так, дуже добре чую. Так, отже, продовжуємо в телефонному режимі. Я запитую вас, чи була якась протидія ось цій дерусифікації, деколонізації у вашій громаді? Ні, не було ніякої протидії. Навпаки, люди з радістю, ну, тому що в період такий військовий, коли ми воюємо з Росією, ми повинні цього позбуватися. Люди навпаки підштовхували ще і раніше, щоб відповідно до того, як прийнявся той закон, тому що так вийшло, що в самому місті Кам'янів-Каширському щось попередні значить, депутати, якось так сталося, що не змогли всі вулиці перейменувати. Ну, от, але люди переживали за те, що вони живуть на вулиці там Гагаріна, Некрасова. Ну, у вас навіть Матросова вулиця була, я подивився. Кого? Матросова. Олександра Матросова. Так, да, і Матросова були. Да, Матросова тепер називатиметься на Гостомельську, у нас, між іншим. А, до речі, хочемо уточнити, то чи більшість назв вулиць, які були вибрані у вашій громаді, чи вони носитимуть такий нейтральний статус, чи матимуть все-таки проукраїнську топоніміку? Ні, в основному проукраїнський топонім, от, і в нас є вулиця Волонтерська, в нас є вже сучасний Герой України Микола Цюрик, вулиця Коніщука, вулиця Героїв України, Харківська, княгині Ольги, Івана Богуна, Магдебурзького права, захисників України, Героїв УПА, Олени Тіліги, Злуки. Ірпінська, Гостомельська в нас є. Пане Вікторе, протидії не було, а чи багато було дискусій? Адже ж, коли імені вулиці називають, то потрібно проводити громадські слухання, можливо, різні пропозиції були. Були громадські слухання, були згоди рідних на те, щоб ту чи іншу вулицю назвати на честь тої чи іншої людини. Була згода письмова і були громадські слухання. Ну, а ще кажуть, що у вас чимало є на території громади і пам'ятників різних меморіалів комуністичних. Як з цим бути? Ну, з цим, так, да, комуністичних. Та вся ж біда в тому, що їх внесли в перелік тої спадщини. Як це? Просто ми сьогодні працюємо із старостами щодо заміни на тих пам'ятниках всіляких таких назв, як загинули від рук буржуазних націоналістів, тось десь такі просто зробити, щоб загинули там в роки Другої світової війни, так як зараз більш прийнято вживати, то ми працюємо, щоб всі такі комуністичні ці гасла були викорінені на території нашої громади. Пане Вікторе, ще цікаво загалом, як пройшов ось цей важкий воєнний рік у вашій громаді, і, зокрема, яка ситуація була із наповненням бюджету? Ну, воєнний рік пройшов в переживаннях за Україну. Це основне, напевно, все, що ми робили, то було напало на те, щоб допомагати, в першу чергу, нашим Збройним силам України, переселенцям, яких в нас чимало, хоча в нас приграничне. Прикордонна громада має кордони з Білорусією, але в нас майже 2000 переселенців є. От, по бюджету, ну, скажу так, не прогнувся. У нас бюджет все-таки, люди розуміють, що економіка повинна працювати і працювати для Збройних сил України в першу чергу, платити податки. Тому ситуація з бюджетом у нас стабільна. Фактично все те, що ми запланували, доходи ми отримали. Левову частку своїх доходів ми на потреби нашої тероборони, хочу сказати, на потреби нашої тероборони, це сотої нашої бригади, з нашого бюджету було виділено коштами і різними матеріалами, які вони просили закупляти, в сумі 5 мільйонів 699 тисяч 420 гривень.
Я думаю, що це все нам допоможе і допомагає до сьогоднішнього дня в тому, що сусід наш, ну в лапках сусід Білорусь, все-таки розуміє, що через нашу територію, тобто Камінь-Каширську і Любешівську громаду, їм все-таки буде дуже важко, або і фактично не буде в них можливості зайти і напасти на Україну. До речі, а як змінюються настрої у громаді? Адже ж постійно нам ЗМІ підкидають інформацію про те, що білоруси нападуть, і соцмережі підкидають таку інформацію. От сьогодні білоруський Гаюн пише, що рухається техніка до кордону з Україною. Як люди реагують уже на ці інформації? Хочу сказати, що люди вже якось привикли до цієї інформації. Я кажу, абсолютно ніяких рухів людського людей, пов'язаних із тим, що будуть на нас нападати, немає. Люди спокійно до цього вже відносяться чогось, чи тому, що ми вже привикли, але в нас, крім того, є своя добровольне формування територіальної громади, майже в кожному населеному пункті. Ну, люди спокійно. Сьогодні, на сьогоднішній момент, хочу сказати, хоч нас сказали, що в листопаді дати називали, будуть наступати, і в грудні, але бачучи те, які робота була колосальна зроблена по захисту нашого кордону на сьогоднішній момент, то люди себе відчувають більш-менш спокійно і не панікують із тої ситуації, що десь раз в тиждень або в два тижні з'являється інформація, що в сторону Волинського кордону рухається техніка різна. Пане Вікторе, стосовно наступного року, чи вже у вас була сесія, та де затверджували бюджет на наступний рік, чи ще плануєте? Ні, ми вже провели сесію. Хочу сказати, що зараз скажу, якого числа, 9 грудня ми вже прийняли бюджет на наступний рік, на 23-й рік. Наскільки він буде відрізнятися від теперішнього? Ну, відрізнятися він особливо не буде, враховуючи те, що основні показники – це заробітна плата, енергоносії. Ну, по тих прогнозах нас майже не піднімаються. Ну, власні доходи, наприклад, на 22-й рік нас було 130 мільйонів. Ставимо на слідуючий рік десь в районі 150 мільйонів. Я думаю, що це для нас ну, така посильна планка для того, щоб виконати бюджет. Заклали і на соціальний захист, і на дороги, на все, що можна було, наприклад, в цьому році використовувати кошти, то на те й закладали, тому що розуміємо, що військовий стан, ми не зможемо всі ті кошти використати. Та дякуємо вам, пане Віктору, за ці коментарі, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, поділитися інформацією. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, спілкувалися із Камінь-Каширським міським головою Віктором Пасом. На все добре, пане Вікторе, тримаємося. Дякую, до перемоги. Та обов'язково переможемо.